Друзі, привіт! Я продовжую знімати відео про українців, які наразі перебувають у Німеччині. Героїня сьогоднішнього відео Марина Балабан. Марина – медійниця. До повномасштабного вторгнення працювала випусковою редакторкою на каналі Україна-24. А ще Марина – мама 3 дітей. У старшого сина Богдана дитячий церебральний параліч. Особливість хвороби хлопчика та пов'язані з нею індивідуальні потреби не вписуються в грубий та цинічний час випробувань на виживання. Тож мені було важливо розказати цю історію. Я чекала цього з 2014 року. В нас була така велика візочок дитячий. Я думаю, Богдан тоді не ходив сам, він почав ходити в 5 років. Я думаю, так, я посажу всіх дітей в один візочок і бігом я побіжу 8 кілометрів пробігти. Ну, нічого, це ж якби своя ноша не тягне. І я добіжу пішки до Рави Руської, до кордону, а там Польща, там системи ПРО, вже туди вони не сунуться. Але ми тиждень прожили на Західній Україні, побачили, що нічого страшного не сталося, ми повернулися. І з тих пір, напевно, оцей страх, що ми там мусимо кудись будемо виїхати, він в мені, напевно, всі ці 8 років жив. І тому я тримала в порядку всі документи. Там закінчується, наприклад, свідоцтво про інвалідність дитини. Я зразу ж йшла, оформлювала його, подовжувала. Там закордонні паспорти. Всім дітям я зробила, бо хай буде. Бо поїдемо ми кудись там, не поїдемо, але хай буде. Ми зробили всім закордонні паспорти, і слава Богу, що ми не... Зараз в консульстві там в нас немає проблем, в нас на кордоні не було проблем, там свідоцтво багатодітної родини, там 3 дітей, окей, 3 дітей. Я зразу ж там в перший тиждень народження двійнят я зробила свідоцтво багатодітної родини, хай буде. І оцей весь пакет документів, він в мене вже лежав складений. Я б не скажу, що це моя заслуга, це не моя заслуга, але в мене такий психологічний склад. Коли є якась небезпека, я там не розкисаю, не рефлексую, я спочатку дію, а потім рефлексувати будемо потім. Не можна сказати, що погане слово пощастило, але один раз катарсис такий в своєму житті я вже проходила, коли народився Богдан, мій старший син. Він народився на 6-му місяці вагітності, він важив 1 кілограм, він отако поміщався в мене в ладошках, він був весь в трубочках. Коли мені його давали отак до груди притиснути, в нього така тут була маленька, отак 2 руками, я його накривала повністю. Тут така була малесенька голівочка і такі малесенькі ніжечки, от як мої мізинчики. Я його отак от закривала. Я тоді не думала, я не думала про себе, там про свій якийсь, а що робити, Боже мій, а як? От я знала, що треба. От треба діяти, треба знайти ліки, треба, там, щоб було молоко його годувати, там, треба знайти спеціалістів, щоб його оглядали. І оце от треба, думаю, відрефлексую потім. От коли він виросте, коли він там в інститут там поступить, коли він одружиться і принесе мені внука, от тоді я буду плакати, лежати, себе жаліти, заливатись сльозами, Боже ж мій. А поки не на часі. А поки не на часі. І от тоді такий самий стан у мене був 24-25 лютого, коли я розуміла, що зараз от там плакати, розкисати, я не маю на це права, я не маю права на себе. В мене є діти, про яких мені треба дбати. Звісно, там друзів багато, родичі є, але таких, щоб от просто нас прийняли от зараз, прямо зараз приїжджайте всі. Такого в нас не було. Тому ми просто зібралися і поїхали. Просто подалі. Якби нам сказали 25 числа, коли ми виїжджали з Броварів, що ми потрапимо до Німеччини, то я би не повірила, я би злякалась, або я б там розсміялась. Де ми, а де Німеччина? Да? Там 3000 кілометрів. Німеччина, це ж скільки кордонів, скільки всього. Ви що, ні. Ми їли слона по шматочках. Спочатку, коли ми, по-перше, було все одно, куди їхати, аби подалі. Аби просто от подалі від цього просування російських військ. Ми от їхали. Спочатку ми поїхали до Вінницької області, до батьків моєї куми, телефон яких я абсолютно випадково знайшла в своєму телефоні. Вже в дорозі, коли ми вже їхали, коли ми вже виїхали з Київської області, я думаю, а куди ж ми їдемо? Кума мені пропонувала поїхати в будинок бабусі, який вона отримала у спадок теж в цій же Вінницькій області. Я тільки знала, що це Хмільницький район, більше я нічого про це не знала. Я до неї не могла дозвонитися, бо вона на цей час була в Америці. Я абсолютно дивом знайшла телефон її мами. Кажу, пані Ніна, ми їдемо в будинок вашої баби, вашої бабусі, там їдемо в Вінницьку область. Вона каже, дитинка, та він вже розвалився давно, нема будинку.
Я кажу, куди ж нам їхати? А ми вже з дітьми. А вона каже, ну давайте їдьте до нас в Калинівку. От найбезпечніше місце в Україні – це Калинівка, там, де були військові склади. От Богданівка і Калинівка, ну, слова, там населені пункти, які знає от кожен журналіст, це точно, бо там періодично рвалися ці склади, ну, але вибору в нас не було, тому ми поїхали туди, там було на диво спокійно, ми переночували, там без сирен, там без якихось там підривів, там без того, щоб там в підвал сховатися. Ні, ми спокійно переночували, потім я почала шукати, куди нам їхати далі. І так само от, все наше пересування до Німеччини – це була якась така низка щасливих випадковостей. Я притримуюся думки, що всі випадковості не випадкові, що це все одно шлях закономірностей веде до цих випадковостей, але ми його не знаємо. Я знайшла пані з Косівського району Івано-Франківської області, яка нас прийняла в свій будинок. Я її ніколи не бачила. Через такі 10-ті роки ми з нею зустрілися, але вона нас зустріла як рідних. Вона нам зварила борщ, вона нам виділила 2 кімнати. Настільки от тепло нас прийняла, як наче нас знала там півжиття, як наче це наша там близька родичка. Ми побули в неї в будинку 1,5 доби. І зрозуміли, що треба їхати далі. Ми з 28 лютого на 1 березня, от вночі, якраз там в 12 годині ми перетнули кордон з Євросоюзом в Румунії, і тут я видихнула. От тільки там я розслабилась. А ми вирішили, що в Румунії, знову ж таки, ми ніколи не були в Румунії, ми не знали взагалі, там, що там є, і за що там чіплятися, і що робити. Поїхали далі вглиб, там, а куди в який бік поїдемо? Я кажу, якщо в Румунії, я ніколи не була в замку Дракули, давайте в Трансильванію з'їздимо. Ні, Трансильванія в інший бік, це треба нам робити великий крюк. В Будапешті красиво, я була в Будапешті один раз. Давайте в Будапешт поїдемо, там є колесо огляду велике, там оце площа Героїв. Поїхали в Будапешт, поїхали. І тут, значить, на кордоні Румунії і Угорщини, отут ми відчули себе такими повномасштабними біженцями, бо Віктор Орбан, який великий недруг України, зробив всередині Євросоюзу, він зробив кордони, і от на кордоні з Румунії в Угорщину ми вже простояли 8 годин. Отам ми себе відчули абсолютно, от ми себе відчули в епіцентрі цього біженського руху, того, якого ми бачили тільки по телевізору. Ми бачили там Сирію, Афганістан, а тепер ми були в цьому епіцентрі, коли стоїть огромна, велика, величезна черга, якої ніколи в житті не було всередині Євросоюзу. Це середина Євросоюзу. Стоять фури. Важко, не знаю, кілометрів на 10. Стоять фури, стоять легкові машини, отакої там 6 чи 8 цих полос. Просувається це в час по чайної ложки. Червоний Хрест розносить водичку, бутербродики, можна там чай піти там в палаці Червоного Хреста зробити. Тут же вагітні жінки, маленькі діти, всі плачуть, там собак, прямо от на цій нейтральній полосі виходять люди, вгулюють своїх собак, бо собакам треба десь свої діла робити. Тут же там туалети для цих далекобійників, які вже просто всі відкрили, там, всі туди ходили. І Червоний Хрест, який ходить отак от між машинами. І тут реально ми себе відчули, от тільки там я себе відчула, що так, ми біженці. Телебачення бігає, радісно включається, бо вони теж такого ніколи не бачили, бо Європа ніколи такого не бачила. Всі, значить, бігають, там журналісти з мікрофонами включаються. І ми сидимо, значить, я дітям читала, ми взяли 2 книги в дорогу, от, знову-таки невелика ремарка. От що, а книги ми взяли дітям, бо треба, взагалі дуже читаюча така родина, щоб було чим, бо інтернет там нестабільний, там, який там, мало ли там деякий інтернет, а я їм читала книги, діти там не дуже скучали, і от щось чи Богдан там з машини вийшов вже, розминатися треба було, ми 8 годин ми простояли, там 8 годин на цьому кордоні. Виходить, якийсь підходить до нас чоловік, кавказької зовнішності, чи він грузин, чи абхаз, не сильно зрозуміло. Він підходить просто з ящиком апельсинів, показує, щоб діти відкрили там ззаду скло, і починає один, значить, другий апельсин, і він на своїй мові щось каже, навіть там не англійською. Я кажу, enough, все, досить, скільки цих... Він, значить, посміхається, в нього сльози на очах, і він бере цей ящик, просто отак висипає дітям на коліна, а ці радуються, ой, апельсини. І він цей ящик висипає, і я розумію, що він плаче теж. І я плачу, і всі плачуть, і собачки гавкають, фури фафакають. Це такий сюр був.
Це був просто, ну, як не з нашого життя, як не зі мною це робиться. Це був от просто сюрреалізм. В Будапешті ми 3 дні пробули. А потім ми поїхали до Праги, там моя подруга, інститутська, дуже близька подруга, хрещена люди. Ми в неї побули тиждень. І потім все-таки, ну, ця подруга дуже великий вплив зробила на моє життя, там, на життя нашої родини, за що я їй дуже вдячна. Вона вмовила нас поїхати в Німеччину. І Німеччина була найсоціальніша, завжди була, і залишається найсоціальніша країна Євросоюзу. Тут завжди були дуже великі підтримки матеріальні, в тому числі там, фінансові, з житлом. Тут для біженців вона завжди дуже робила багато, ця країна. Коли ми визначилися з напрямком, що треба їхати в Німеччину, перше, що я зробила, це я почала онлайн-курси слухати німецької, щоб хоча б їх і хайзи знати. Ну, бо я вважаю, що це правильно, щоб ти знав хоч приблизно мову там, приймаючої країни. Потім я стала шукати житло, бо не могла дозволити дітям ночувати в спортивному залі там, чи десь в таборі для біженців. Ну, не могла. Це не снобізм, там, це не жлобізм. Це, я вважаю, нормальне бажання мами зробити своїм дітям якнайкраще. Тим більше Богдан, який з інвалідністю, який з не такою стабільною психікою, там, як нормотипові діти. Він дуже хвилюється, він дуже дратується там, від якихось. Він не може бути в великому скупченні людей. По-перше, да. І по-друге, про інших людей теж треба думати, бо з ним поруч знаходитися довгий час. Не всім може подобатися. Він дуже комунікабельна дитина. Він людей, прямо скажемо так, дістає, а не всім це подобається. І ловити на себе негатив не хотілося. І взагалі, нащо це робити, якщо це можна не робити? От я вважаю, нащо страждати, якщо можна не страждати. Тому ми почали шукати, де б нам хто б нас де прихистив. Власне, отак от склалися зірки, що дуже там свята родина, я вважаю, з цього нашого містечка Обершлеймсхайм, що вони погодилися нас прийняти. Вони там, мабуть, ключовим тут стало те, що казали, що дитина з інвалідністю, дитина погано ходить. В них була бабуся, яка теж погано ходила, власне, це її будинок. Вони знають просто, що це таке людина, яка там погано пересувається. Тут були пристрої є вони для пересування. От такий, не візочок, а такий з коліщатками, як ходунки. От люди похилого віку, я потім подивилася, в Німеччині дуже часто з такими ходунками ходять. Тут є пристрій там по сходах, щоб там підніматися. Але Богдану, слава Богу, цього не треба. Нам вони принесли, в перший же день принесли самокат, щоб можна було його, просто щоб він ставав 2 ногами, а хтось без дорослих там його віз, але щось йому це не зайшло. Перший тиждень, коли ми сюди приїхали, ми видихнули, ми розклали речі, ми зрозуміли, що тобто ви одразу приїхали можна... в цей будинок? Так, ми одразу сюди приїхали, ми зрозуміли, що, тут спокійно, вже більше нікуди далі їхати не треба, ще нас чекав великий шлях по документи, там всякі бюрократичні процедури, але ми принаймні знали, що тут, в нас тут буде прихисток і ніхто нас звідти не вижене. В перший тиждень в мене просто глаза не висихали, я була в шоці, до нас почалася хресна хода з сусідів. Нам несли все, от реально нам несли все, починаючи від речей, від там курточки, джинси, дитячі, взуття, іграшки. Приніс на Різдво Санта-Клаус телефон, і він знімає прямо серії, він таки робить... Это персонажи мои. Да. Я их помню всех. Например, это Иклан, дедушка Вади, это его второй дедушка, это Прага, это миллион родственных связей. это Бегите, Ваня, поможете. это Ваня, это Кряк, это Лена, это Хуртетики и много других. Чи задають питання, коли ви повернетесь додому, ваші діти, як вони взагалі сприйняли цей переїзд? Постійно задають. Діти постійно задають питання, коли ми повернемося. Вони дуже скучають там за однокласниками, за бабусями, за собакою і котом. Це взагалі просто от бабуся нам з екрану показує собаку і кота. Діти там гладять, екран просто гладять. Діти, важко, не знаю, важко мені відповісти, чи
чи вони розуміють, наскільки це все серйозно, бо от в межах там своєї підліткової психіки я думаю, що вони от всю важкість ситуації вони не розуміють. І слава Богу. І в них, так, от вони спілкуються зі своїми однокласниками з української школи. Вони постійно, з дівчатами, там, от Люда в нас з дівчатами грає там в Roblox, вони там цілі там чати, оці голосові створюють, вони по 2 години проводять за телефонами. І ті дівчата, які в Україні позалишалися, це в них не тема для розмови. Це більше в нас для дорослих. От в нас це проблема. Ми, коли говоримо зі своїми друзями, там, з батьками, з кимось там з близькими, це в нас найперша тема, що ви, як ви, там, вода, там, газ, світло, що у вас є, там, генератори, що у вас нема, там, стріляли, не стріляли. А діти це все набагато простіше сприймають. Там от в Люди одна подружка, вона в Брно в Чехії живе, інша подружка в Броварах в Києві, вона так і залишилась в Київській області. І от вони втрьох там, коли вони спілкуються, вони в ці Роблокси грають, нема в них цієї теми для розмови. В них от якось воно легше там проходить. Чи коли ми намагалися ще вчитися в українській школі дистанційно, там минулого навчального року, коли вчителька казала, що діти, в мене зараз повітряна тривога, все, вимикаємося, урок закінчено. І діти всі такі, ура! Це в мене тіліпало, коли я це чула. Тобто, Боже, повітряна тривога, це зараз треба швидко згорнути всі комп'ютери, там, планшети і кудись там бігти в безпечне місце, а дітям це ще один привід урок пропустити. Ура! Нічого не робити. Училки, воздушка, ага. Скажіть, а ви намагаєтесь зараз якось спеціально, інформаційно захистити своїх дітей від новин про війну, від фотографій, від, я не знаю, хейту якогось? Діти не сидять настільки в соцмережах, там, наскільки я, і вони цього не бачать. Звісно, я їм розказую, я їм постійно розповідаю, що там в Україні війна, що там була там повітряна тривога, що був там обстріл, що стріляли, там ракети, випускали там кілька ракет по Києву, але Київська область не зачіпила, тобто наш будинок в Броварах, там бабуся, з ними все нормально, там з ними все гаразд. Я їх не ізолюю від цього, вони знають прекрасно. Я в межах там своїх знань, я їм розповідаю про Першу світову війну, про Другу світову війну. Тобто ми не робимо вигляд, що цього немає. Як вони адаптувались тут у Німеччині? Школа, соціальне життя, гуртки? Як з іншими дітьми вони комунікують? В дітей це набагато простіше, знову ж таки, ніж в дорослих проходить. От в Люди є подружка, вона молдаванка, вона знає там молдавську мову, російською вони спілкуються. Там вона вже там подружилася, заприятелювала з кількома дівчатами з Німеччини, вони якось знаходять спільну мову, щось на перекладачі, щось там на пальцях показують. Якось... Просто я сповідую таку думку і дітей до цього привчаю. Ми не знаємо, що буде далі. От ми живемо тут і зараз. От якщо ми зараз тут живемо, то давайте жити наповну тут. В мене нема такого, що там, нащо там зараз іти там на якийсь гурток, все одно ж от там місяць, там 2 і повернемося, там 2 тижні там і будемо повертатися. Поки ми тут. Значить, будемо жити тут. Значить, будемо поки що будувати своє життя тут. Довготривалих перспектив, довготривалих планів я зараз не будую, бо я не знаю, ніхто не знає, як воно буде. Зараз горизонт планування максимум 2 тижні. Там от через 2 тижні там діти, ми з вами там можемо там кудись там поїхати. Якщо ми вже сюди приїхали, якщо ми вже тут опинилися, то треба робити все, щоб діти жили повноцінним життям. В дітей має бути дитинство і в дітей має бути повноцінне життя. І я вважаю, що діти не мають... В моїх дітей зараз там найбільша проблема – погано написали тест з німецької мови. Треба зранку вставати в школу. Я не хочу вставати, я мушу вставати. Та хай це буде в них найбільша проблема, чим проблема, що ми сидимо в підвалі 2-гу добу і нам нема де взяти води. А як Богдан? Чим він займається тут? Чи грається він з дітьми по сусідству? Богдан комунікабельна дуже дитина, він грається зі всіма, він там всім дарує якісь свої малюнки. В школу він не ходить поки що, бо тут, як виявилося, дуже складна бюрократична процедура для таких дітей, там, як Богдан, для дітей з інвалідністю. Тут треба спочатку підтвердити свою нездатність там ходити в звичайну школу,
І, ну, і тому от, власне, от майже рік він нічим не займається. Він ходить на масажі, там, на іпотерапію ми ходили, в басейн ми ходили. Ми зараз, це було головне, щоб ми не залишали фізичної реабілітації, бо для нього фізична реабілітація – це найважливіше. Ми з ним займаємося вдома німецькою, він вчить німецьку, він онлайн там дивиться уроки, він вже непогано, можна сказати, він може комунікувати німецькою мовою. Все-таки, думаю, що наступного місяця, що він піде в школу, от в кого нема з соціалізацією взагалі ніяких питань. Там, от він, як в Україні, він дуже там любить чіплятися, от як я це називаю, там, чіплятися до людей. Там, от він в Україні там ходить і всім там свої іграшки показує, що там, а це в мене там ящериця, а це в мене там ведмідь, а це в мене ще хтось. А, ми в Німеччині, да? Ну окей, я буду казати німецькою. Das ist meine Ente. Все. Да. Все просто. Скажіть, а ви вже вдалося вам оформити там статус дитини-інваліда тут у Німеччині? Чи ви ще в процесі? Ні, ми ще в процесі, бо спочатку ми займалися там, ВНЖ, там, документами, які там стосуються родини. Ми паралельно займалися підтвердженням інвалідності, але перед цим нам треба було пройти там ще одну процедуру, а перед цим ще одну. І тільки там нещодавно ми отримали документи. Є така установа Кіндер-центрум, яка, власне, і це перша ланка для підтвердження інвалідності. От цю першу ланку ми вже найважливішу і найскладнішу. Ми її вже, слава Богу, пройшли. Далі сподіваємося, що буде легше. Що я можу сказати? Відношення не тільки до дітей, до людей з інвалідністю. От як тільки перетинаєш європейський кордон, зразу, от коли це перший раз стається там в будь-якому віці, там з будь-якого приводу, там чи ти як турист, чи ти там от перший раз, ти думаєш, що от саме це місто, в якому ти є, що це якесь місто там для інвалідів, або що тут поруч є реабілітаційний центр, бо дуже багато людей на візках, дуже багато людей там на якихось ходунках, там на костелях, там з синдромом Дауна. Ні, це не спеціалізовані центри, потім ти до цього звикаєш. Це звичайна практика. В них люди з інвалідністю в Європі не ховаються по якихось закапелках, там, по будинках. Вся інфраструктура дуже направлена, дуже спрямована на цих людей. Там, от в музеях ми були в Deutsche Museum, це найбільший музей, найбільший технічний музей, здається, Європи. Там дуже багато людей на візках, які або хтось там їх супроводжує, або вони там самі пересуваються. І для них абсолютно є все. Є пандуси, є підйомники. От людина на візку. Перше слово – це людина. Яка різниця? Да? Окей, на візку, і що? Нема там, от до Богдана нема такої якоїсь там підвищеної уваги. Там, можливо, да, йому дозволяють, наприклад, там більше, там, ніж іншим дітям, його завжди всі намагаються там пригостити, там щось йому, от він там, наприклад, в магазині, він дуже комунікабельний, він там питає, там, «Liebe Frau, wie viel kostet eine Donut?» І вона така, ой, боже, хлопчик, на тобі цей донат, цей пончик, на тобі безкоштовно, ой, там, значить, guten Appetit, vielen Dank, і він такий там прямо щасливий від цього, да. Але щоб там було таке, от як в нас там, ой, Боже, яке нещастя. Я як згадаю, там на майданчику гуляємо з дітьми, да. Боже, яке нещастя. В смислі, яке нещастя, що? Боже, яка ви от Господи, як же ж вам, дай вам Бог здоров'ячка, що ви не кинули цю дитину. В смислі? А що я? Це моя, це мої всі троє. Та-да, я ж ото і кажу, Боже, вам же ж так тяжко, мабуть, а ви свята жінка, що ви її в роддомі не кинули. Про мене там кажуть, це оця мама, що троє однакових. Бо вони там однаково зросту, однакового віку, да, всі думають, що вони трійнята. Оця мама, що там троє однакових дітей. Там, Тому от Богдану тут, напевно, найлегше. Угу. А чим ви особисто займаєтесь, окрім піклування про дітей? Я, як і всі, хто в Німеччині, хто приїхав і має статус по 24-му параграфу тимчасового захисту, я вчуся на курсах німецької, намагаюся опанувати німецьку. Це дуже, дуже складно. Я завжди намагаюся щось робити для допомоги там,
Не так давно, значить, вступила я в шкарпетковий батальйон, ми в'яжемо шкарпетки на фронт. Да, я люблю в'язати, я там завжди там, ну, щось там не таке, там не дизайнерські речі, а от там шарфики і шкарпетки – це те, що я вмію, і от в'яжу на фронт шкарпетки. Я завжди, коли випадає нагода взяти участь в там якомусь проєкті, спрямованому на допомогу. От, наприклад, влітку я записувала інтерв'ю для громадської організації Fight for Right, саме про евакуацію людей з інвалідністю, там психологів записувала, людей, які допомагали в евакуації, чиновника з Укрзалізниці, яка теж багато зробила для цих людей з інвалідністю в перші місяці. І от потім я статтю ще про це написала, от крім допомоги в соціологічному дослідженні, крім цих проведення інтерв'ю, онлайн-інтерв'ю. Коли випадає нагода щось зробити соціально корисне, то я це роблю, бо я вважаю, що це мій обов'язок. Коротко, догнала мене думка, за чим я найбільше сумую, ну крім людей, там, звісно, за якими предметами, да, за книгами. Я побачила оголошення, це всередині березня, що в Мюнхені є вільний український університет, і там є бібліотека, яка дає книги там всім бажаючим. Ми одним із перших туди поїхали, записалися, взяли собі там книг, там детективи, дитячі книжки, там Всеволода Нестайка дітям взяли, там я собі взяла Кокотюху, там взяла собі, не пам'ятаю, вже Стівена Кінга якогось взяла. Ну там, звісно, невеликий там вибір, це вони не розраховували на таке, але зразу відкрили свої двері. І оце для мене був такий шматочок дому. А радіодиктант Національної єдності писала в цьому році? Ні, диктант не писала, навіть не пам'ятаю, по якій причині не писала. Да, я пам'ятаю, мене ще мама запитувала по телефону, каже, ти будеш писати диктант єдності? Чи ми кудись, може, до лікаря йшли, чи кудись ми там ще в якісь установи йшли, але не писала. Ну, так, чого не вистачає, саме української мови не вистачає, як не дивно. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Дякую, що були з нами. До зустрічі. Побачимось. Матеріал підготовлений у межах проєкту «Права людини в Україні», який виконується Програмою розвитку ООН в Україні та фінансується Міністерством закордонних справ Данії протягом 2019-2023 років.